Привет, привет! Привіт! Мене звати Василь, і сьогодні ми приїхали на нашу дослідну ділянку і побачимо, як працюють наші препарати. Добрий день, мене звати Дмитро, я працюю головним агрономом в ТОВ «Калинівська сільхозтехніка». Ми зараз знаходимося на ділянці, де посіяно кукуруза гібрид Сінгента Фотон ФАУ-260. На цій ділянці було внесено азотних добрив діючої речовини 140 кг на гектар. І по фазі по вегетації, в фазі 5-6 листків, був вносений цинк, сульфат магнію. Бачимо зараз початок фази цвітіння в нас кукурузи. Десь 30% вже почало ширяти пилком. Бачите, як рослина. Але є на поки що ми бачимо, що візуалізація по листю – це недостатність цинку. Бачиш, таке полосатнє. Але кукуруза виглядає гарно. Якщо подивитися на нижній горизонт листя, ми бачимо, що в нас дуже мінімальна реутилізація азоту. То, що ми і говорили, це 140 діючі речовині кілограм. Так що це нам дає великий плюс. В принципі, йдемо подивимося далі. Привіт! Знаходимося у полі кукурузи у Дмитра. Зараз він нам розкаже, яка в нього технологія. На цій ділянці були внесені мікродобрива компанії Макош. Компанія Макош дали на досліди такі добрива, як сульфат магнію одноводний, Вандер. Там йде концентрація 25-50. Потім Вандер цинк. Там йде 102 грама цинку, плюс йде ще азот, сірка. Ну і, звичайно, в комплексі там ще йдуть фітогормони, амінокислоти, органічні кислоти і полісахариди. І також третій препарат – це був Макош Оранж. Він йде на основі амінокислот. І великий його плюс, що там велика кількість таких елементів, як цинк, марганець, мідь і залізо. Що ми, в принципі, зараз і побачимо як результат. Саме коли вносилися, в яку фазу вносилися? Фазу 5-6 листків вносилися ваші препарати, да. І видно, де вносились ваші препарати, ширша листова поверхня самої кукурузи. Вона 9 сантиметрів у нас. Дата посіву в нас 5 травня. Ось так, подивіться по рослині, візуалізація. Висота. Да, висота і широке листя. Що нам потім подальшому допоможе збільшити, листова поверхня збільшить процес фотосинтезу, буде більше накопичення поживних елементів і на виході буде більше качан. Ну побачимо, як говориться, цыплят по осені считають. Пройде пряме комбайнування і вже потім це в нас буде вже основним результатом. Так, зараз ми вирвемо по три рослини, да, з цієї ділянки, вирвемо там, де в іншій ділянці і побачимо у нас візуалізацію вже. Походу. Так що, окей. Моя пісня гарна, знову починає мій знову. Вирвали в двох контролях по три рослини. В першому випадку у нас густота 80 тисяч кукурузи. Це було внесено цинк і сульфат магнію. Правильно? Ми бачимо, що рослини світлішого забарвлення. Нижній ярус листя, він має в ширину листової пластини 9 см, верхній 10 см. Якщо ми подивимося на Orange, подивимося на Wander Zinc і подивимося на сульфат магнію, теж виробництво Wander, ми побачимо, що в нас рослини при густоті 86 тисяч
вони на тон зеленіші. Листова пластина нижніх листків у нас знаходиться 10 см, а верхня частина 11 см. По ширині, якщо ми подивимося. Ось так. Тут 10, тут 9, верхня 11, тут 10. Густота 80 тисяч, густота 86 тисяч рослин. Ну ось так. Па-па. Тисни лайк і не жлобись, на канал мій підпишись.